Скільки нас? 45? 37? Чи взагалі 17 мільйонів? Чому так важливо знати, скільки людей мешкають на території нашої держави? Перепис – це не лише про кількість населення. Це про соціально-економічний розвиток, про зручну інфраструктуру, соціальні виплати та інвестиції. За 29 років незалежності перепис в Україні відбувся лише раз – у 2001-му, хоча ООН рекомендує проводити переписи регулярно, хоча б раз на 10 років. Перепис 2001 року коштував Україні приблизно 135 мільйонів гривень. Від початку підготовки перепису до публікації його результатів пройшло майже 5 років. Мало не 250 тисяч людей було залучено в якості тимчасового переписного персоналу. На жаль, серед усіх країн Європи перепис раунду 2010 року не відбувся лише в Україні та Північній Македонії. У цьому раунді Данія, Фінляндія, Норвегія, Швеція робили перепис виключно за реєстрами. Чехія, Естонія, Італія, Іспанія, Латвія та Литва використали комбінований метод. У чому переваги використання реєстрів? Це швидше, дешевше та зручніше. Завдяки наявності наповнених реєстрів демографічні тенденції можна відстежувати у реальному часі. Що потрібно Україні, щоб перейти на перепис на основі реєстрів? Відповідь – якісні реєстри, алгоритми роботи з ними та законодавча база. Перед нами стоїть виклик виявити та полагодити слабкі місця у наявних держреєстрах, забезпечити їх зв'язок через унікальні ідентифікатори записів, створити систему обміну даними та конвертації адміністративної інформації у статистичну, а також гарантувати високу якість і повну конфіденційність даних. Протягом листопада ми разом з найкращими світовими експертами обговорювали досвід впровадження переписів за реєстрами. 9 грудня ми зберемося ще раз, щоб обговорити виклики та можливості для проведення електронного перепису в Україні. Реєструйтеся!